На телеканалі НТК інформаційний підсумок подій тижня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Про коронавірус сьогодні говорять у засобах масової інформації, у магазинах та за сімейними вечерями. Хтось переконаний, смертельний вірус таке існує, а хтось певен, це ледь не світова змова. Попри це, медики наполягають, захворювання справді є і воно дуже небезпечне. Доводять даними, які щотижня стають все гіршими. У стаціонарах лікарень кількість хворих зростає, є пацієнти в реанімації та ті, які потребують кисневої дотації. І найгірше, люди продовжують помирати. А ще почали хворіти діти. Яка ситуація в центральній районній лікарні, розповів генеральний директор медичного закладу Андрій Кошкін. До слова, нам, працівникам засобів масової інформації, зовсім не хочеться говорити вам погані новини. Ми абсолютно не маємо на меті сіяти паніку, а лише інформуємо вас, шановні глядачі, про те, що відбувається. І обов'язково підтверджуємо будь-які дані, які озвучуємо в ефірі словами фахівців. Сам факт, що нічим не можеш людині допомогти. Нічим. Минулого тижня від коронавірусу померло 17 пацієнтів ковідного відділення Коломийської центральної районної лікарні. Це значно більше, ніж за попередні тижні. Та й кількість хворих, які лікуються у стаціонарі, зокрема в реанімації, значно зростає, розповідає генеральний директор медичного закладу Андрій Кошкін. У стаціонарі знаходиться 153 пацієнти. У ковідному відділенні з них 4 дітей. 7 в реанімації, 1 дитина також в реанімації. ПЛР позитивних є 123 пацієнти, на кисні 80 пацієнтів. За останній тиждень, за минулий тиждень поступило до нас в стаціонар 206 пацієнтів, з них 89 в ковід. Померло всього 22 пацієнти, від ковіду померло 17 пацієнтів. Останнім часом коронавірус значно помолодшав, почали хворіти діти. Та й загалом, якщо у перших хвилях пандемії вірус здебільшого чіплявся людей літнього віку, то тепер серед хворих багато молоді, каже Андрій Кошкін. І чимало з них хворобу переносять тяжко. У другій хвилі ми вважали, що це він більше вражає старших людей, так? То зараз коронавірус не вибирає. Вибирає, діти хворіють, як бачите, кожен день поступають діти. І є важкі діти, і різної вікової категорії. Просто вчасно звертатися до свого сімейного лікаря. Якщо є якісь симптоми простуди, щоб це диференціювати, чи це буде ковід, чи це звичайний грип сезонний. Щодо медикаментів, то центральна районна лікарня наразі пацієнтів ковідного відділення з підтвердженим ПЛР-тестом ними забезпечує, каже Андрій Кошкін. А от з киснем виникають проблеми. Надія на кисневу станцію, роботу якої вже випробовують. Наразі є перебої з постачанням кисню, але це в цілій області. Ми якось виходимо з цієї ситуації. Нам дуже допомогло, що у нас є вже киснева станція. Вона ще не введена в експлуатацію, але ми вже її попробували запустити. Вона працює і значно нам полегшує ситуацію з киснем. Надія Ніплюхіна, Сергій Гурин для подій телеканалу НТК. 66 пацієнтів і лише 60 ліжок. Коломийська інфекційна лікарня переповнена хворими з діагнозом коронавірус. Усі вони мають позитивний ПЛР-тест. Є люди у важкому стані. Деталі від генерального директора медичного закладу Ігоря Білоскурського. Коломийська інфекційна лікарня, як і в попередній хвилі пандемії, приймає хворих з підозрою або підтвердженим діагнозом коронавірус, розповідає генеральний директор медичного закладу Ігор Білоскурський. Якщо влітку тут перебували пацієнти, до прикладу, з кишковими розладами чи ГРВІ, то тепер у стаціонарі лише люди з ковідом. У нас зараз на 60 ліжках знаходиться 66 хворих. Тобто хворі, які не потребують кисневої дотації, які вже реконвалесценти, ми їх випускаємо додому для того, щоб положити хворих під кисневу точку, щоб надати допомогу кисневу хворим, які дійсно цього потребують. Ну, 60 ліжок повністю заповнених. На сьогоднішній день у мене всі пацієнти, які лежать у нас, всі мають підтверджений коронавірус. Так? Тому сюди ця інфекція, яка є сезонна, якісь інші не попадає. Ми бачили і того року фактично домінанту коронавірусу, тому що фактично якоїсь іншої патології не лікували в цьому році. Оскільки всі ліжка в інфекційній лікарні зайняті, тут прийняли рішення приймати в стаціонар лише хворих з сатурацією нижче, як 90. Всі решта мають лікуватися амбулаторно, тобто вдома. Ми беремо пацієнтів з сатурацією нижче 90. Кладемо сюди. Пацієнти, які мають сатурацію вище 90, 92, 94, вони мали би бути на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейного лікаря.
обстежені сімейним лікарем і під спостереженням сімейного лікаря. Ті, що потребують кисню, багато. Різко збільшилась кількість пацієнтів, різко збільшився розхід кисню. Так? Якщо ми раніше витрачали там, ну, десь в середньому в 3-4 рази збільшився розхід кисню на сьогоднішній час. Маєте кисень? Маємо. Ми кисень довозимо, у нас кисневі балони. Поки що ми справляємося. Поки що так. Є. В середньому стараємося, щоб у нас було мінімум хоча б добовий запас кисню. Як і в центральній районній лікарні, так і в інфекційній лежать хворі на коронавірус різного віку. Медики констатують, почали хворіти й діти. Тут головне батькам вчасно звернутися до лікаря, щоб не втратити час. Зараз на сьогоднішній день троє дітей в нас лежить з коронавірусом. З батьками. Батьки так само мають коронавірус, мами. А взагалі-то сім дітей у нас пролежалося. Тобто раніше ми не спостерігали такого, а на сьогоднішній день вже діти пішли хворіти. Помолодше, молодший вік. Люди, молоді люди, звичайно, легше переносять, як такі люди, які мають групи ризику, і це, які знаходяться в групі ризику. Загалом коронавірус, як будь-яке інфекційне захворювання, є хвилеподібним. Тобто буває, коли хворих менше, а потім різке зростання. Щоправда, Ігор Білоскурський каже, медики про це попереджали ще за півроку. Тому певен, щоб подолати пандемію, треба вакцинуватися. Є така наука, епідеміологія, інфектологія, і спеціалісти вивчають перебіг цього захворювання. Ми не є винятком у світі. Якщо у світі є хвилі, і в нас вони, звичайно, будуть ці хвилі захворювання. У нас на сьогоднішній день з всіх тих людей, які до нас звернулись за допомогою, значить, ніхто, двоє людей були вакциновані, які перенесли в легкій формі, просто в легкій формі пролежали тиждень тут і пішли додому. Все решту ніхто не вакцинований. Ніхто. Люди мали півроку часу. Ми всіх закликали, ми виступали у фейсбуках, давали прямі ефіри, закликали вакцинуватися. Сьогоднішній день, коли ми працює 3 центри вакцинації, я всім ще раз кажу, наголошую, подивіться на себе, на своїх рідних і близьких, ідіть вакцинуйтесь. Симптоми коронавірусу доволі різні, а інколи його можна сплутати ще й з сезонним грипом. Тому людям варто бути уважними, не займатися самолікуванням, а при будь-яких незрозумілих та незвичних станах звертатися до сімейного лікаря і, звісно, дотримуватися карантинних обмежень. За останні 4 тижні в ковідному відділенні Коломийської центральної районної лікарні померли 45 пацієнтів. Кількість хворих продовжує зростати. Ліків і кисню, кажуть медики, вистачає. Та як це перевірити та куди звертатися, якщо за безкоштовне лікування вам довелося заплатити, дізнавались мої колеги. Станом на 1 листопада в стаціонарі Коломийської центральної районної лікарні знаходиться 153 хворих, 7 із них у реанімації. Дельта молодше, ніж інші штами ковіду. Дедалі частіше хворіють підлітки та діти. Окрім Івано-Франківщини, в червоній зоні зараз перебувають 14 регіонів і столиця місто Київ. У березні я теж захворіла. Мені пощастило, хвороба протікала зовсім легко, без ускладнень. У мами складніше, проте не критично. Обидві лікувалися вдома. 2 тижні домашнього лікування препаратами, призначеними сімейною лікаркою, коштувало нам майже 10 тисяч гривень. І це ще лайтова історія. До прикладу, один день перебування у державній Феофанії, лікарні, де лікуються здебільшого ВІПи. На момент лікування від ковіду там президента Володимира Зеленського коштував бюджету 7800 гривень. І це мінімальна вартість ліжко-дня. Бо мова йде про легкий перебіг хвороби, коли пацієнту не потрібні навіть ліки. Отже, тут розрахунок витрат на функціонування лікарні, зарплату персоналу, засоби захисту для медиків і необхідна кількість медичного кисню на особу. Стаціонар у Коломийській центральній районній лікарні обходиться приблизно так само. Воно дуже строкато, тому що є пацієнти, які перебувають, наприклад, до 10 днів, а є такі пацієнти. У нас був пацієнт, який лежав у нас 5 місяців. Звичайно, якщо брати тільки медикаменти, ну, вартість лікування тільки медикаментів, то в нас буде приблизно так само, десь 7-8 тисяч. А якщо брати все в комплексі, і кисень, і зарплати докторів, ну, медперсоналу, то це приблизно виходить 20-25 тисяч на одного пацієнта. Це все перекриває НСЗУ. Міністерство охорони здоров'я розробило протоколи лікування від ковіду та програму медичних гарантій. У першому документі вказано, як і чим варто лікувати хворих із коронавірусною хворобою. У другому, які ліки та послуги пацієнтам передбачені безкоштовно, точніше за кошт Національної служби здоров'я. Наголошуємо, йдеться про стаціонарних хворих. Якщо ж ви лікуєтесь вдома, за все доведеться платити з власної кишені. Передбачено здійснення закупівлі лікарських засобів та медичних виробів, які необхідні для надання медичної допомоги хворим на ковід, які передбачені в протоколі надання медичної допомоги для лікування
коронавірусної хвороби COVID-19, де є передбачено низку препаратів, які мають закуплятися за рахунок коштів, які надає Національна служба здоров'я, і вони покриваються тим пакетом. Ті, що є у протоколі, вони повинні бути якраз і в національному переліку. Пацієнти, які лікуються в стаціонарі, вони мають ліки, які є в нас переліку, отримувати однозначно безоплатно весь період надання їм медичної допомоги. Якщо виникають якісь певні сумніви від приводу необхідності оплати лікарських засобів, однозначно, що в таких випадках пацієнт може поцікавитись лікуючого лікаря, чи є ті ліки у національному переліку, чи ті ліки, які не входять в національний перелік, які можливо, пацієнту потрібно якихось супутніх патологій, які немає пакету закладу охорони здоров'я, тоді буде ставитись питання для оплати. Та якби раптом хтось спробував перевірити, яких саме ліків не вистачає, до прикладу, в Коломийській центральній районній лікарні, перевірити це буде досить складно. Інформація про наявність безкоштовних ліків, закуплених за бюджетний кошт, повинна бути на сайті департаментів охорони здоров'я міста чи області, на сайтах медичних установ і, власне, в самих закладах. І тут ми заходимо в глухий кут. Сайт лікарні лежить. Він не оновлювався більше року. Ну, у нас є старий сайт лікарні, але зараз наші комп'ютерщики займаються цим, щоб оновити нормальний зробити сайт лікарні. Не дуже довго треба буде чекати, бо я дивлюся, що хлопці над цим працюють. І в мене є ще якісь пропозиції від франківської фірми, що вони безкоштовно теж можуть зробити сайт лікарні. І вони зараз пробують своїми силами, якщо ні, то будемо звертатися до франківської. Це сайт проєкту «Є ліки», де, за ідеєю розробників, кожна лікарня мала б звітувати про наявність тих чи інших ліків щодня. Це могло б гарантувати пацієнтам контроль над тим, за що їх змушують платити, посилаючись на відсутність, і розуміння самим медзакладам, чого їм бракує. Але «Є ліки» містить інформацію лише про 9 лікарень Івано-Франківської області, і серед них Коломийського району немає. Обидві коломийські лікарні ми знайшли на дашборді НСЗУ. Є і центральна інфекційна. Більше того, на сайті Національної служби здоров'я можна промоніторити наявність ліків не лише в медзакладах, але й в аптеках. Назви ліків вказані латиною, інтерфейс специфічний, але дані оновлюються щотижня. Принаймні так вказано в описі. Перевірити, чи входять ліки до національного переліку, можна на сайті або як цей мобільний додаток «Ліки контроль». Щотижнево комунальні та державні медичні заходи повинні оновлювати перелік лікарських засобів, витратних матеріалів, медичних виробів на інформаційних стендах. Також на веб-сайті закладу охорони здоров'я, на дашборді, який є інформація про залишки лікарських засобів, необхідно для виконання заходів, які спрямовані на запобігання і поширення COVID-19. Крім того, передбачено, що контроль за своєчасністю висвітлення інформації має бути дійсно департаментом охорони здоров'я. Тому, якщо виникає у пацієнта проблема, він не може знайти інформацію про наявність ліків закладів охорони здоров'я, значить скарги мають бути надсилені до департаменту охорони здоров'я. Як діяти, якщо ви заплатили за ліки та послуги, котрі мали отримати безкоштовно? Наразі питання складне. Я особисто зверталася до Національної служби здоров'я для того, щоб отримати їхню позицію з цього приводу, який є механізм на сьогодні повернення таких коштів. Такого жодного механізму відшкодування вартості на сьогодні для громадянина не передбачено. 6 жовтня 2021 року було прийнято зміни постанови Кабінету міністрів до типової форми обробки договору про медичне обслуговування. І передбачено, що штрафна санкція буде 0,1% від суми договору за відповідним пакетом медичної послуги за кожен виявлений випадок оплати пацієнта за безоплатні послуги. Але, знову ж таки, це буде той механізм, який буде стосуватися договірної відповідальності. Громадянину, який поніс витрат, він однозначно може скаржитися до національної, потрібно скаржити до Національної служби здоров'я, тому що в нього є легітимні очікування. Він вірить в те, що держава йому забезпечила нас на сьогодні і так не в повному обсязі, а тільки в рамках гарантованого державою обсягу. Тому держава, яка забезпечила сьогодні обсяг послуг, вона в будь-якому випадку повинна через цілевикові очікування громадянину забезпечити все безоплатно. Тому Національна служба здоров'я буде робити тоді в таких випадках моніторингові візити і записовувати договірну відповідальність. Схоже, що найближчим часом нам доведеться навчитися співіснувати поруч із ковідом. Тому буду банальною, і якщо сам себе не врятуєш, ніхто не врятує. Хочете мати права, знайте їх і не мовчіть, коли їх порушують. Юлія Марціновська, Сергій Гурин, події НТК.
758 нових випадків захворювання на ковід зареєстрували сімейні лікарі Коломийського центру первинної медико-санітарної допомоги за місяць. За останній тиждень діагноз поставили 345 мешканцям нашої громади. Хворіють і діти. У жовтні коронавірус підхопили 72 дітей. Деталі розповіла керівниця медичного закладу Марія Буртик. Коронавірус, як будь-яке інфекційне захворювання, має свою циклічність. Власне, це медики пояснюють то різкий спад, то навпаки зростання кількості хворих. Зараз у нас черговий пік пандемії, тому лікарі вкотре закликають людей вакцинуватися. Незважаючи на ріст захворюваності, ми активно продовжуємо вакцинальну кампанію. І вчора у нас був рекорд. Ми зробили 1169 щеплень за день і навіть перебільшили показник Івано-Франківська, випередивши їх на 80 щеплень. Звичайно, що ми не змагаємось, але це говорить про... В першу чергу про те, що люди бажають вакцинуватися, і про навантаження на нашу систему, оскільки окрім вакцинації ми також маємо приймати хворих пацієнтів, їх дуже багато, прийоми лікарів перевантажені, і є ще у нас одна задача – це видача сертифікатів з вакцинації, тобто ковід-сертифікатів. Люди вакцинуються і потребують ковід-сертифікатів, тому здебільшого записуються на прийом до сімейних лікарів. І не без того, що їм доводиться чекати в черзі і контактувати з хворими. І вони таким чином наражають себе на небезпеку, каже Марія Буртик. Цього можна уникнути. Ця ситуація дуже складна. І тому ми звертаємося до наших пацієнтів з тим, щоб при можливості завантажити ковід-сертифікат в додатку «Дія», вони це зробили. Будь ласка, зробіть це. Це повноцінний сертифікат, який не потребує походу в амбулаторію, стояння в черзі, і наражання себе на небезпеку. Цей сертифікат на комп'ютері можна роздрукувати і мати такий самий паперовий варіант. Тільки у разі неможливості отримати такий сертифікат в Дії, наші лікарі будуть видавати наші паперові ковідні сертифікати. Також я звертаюся до керівників підприємств, які вимагають, власне, наші сертифікати з мокрою печаткою установи лікаря. Якщо ваші робітники приносять вам сертифікати з Дії, це є повноцінні сертифікати. Будь ласка, не відправляйте їх до лікарів. Це перевантажує нашу систему, яка вже просто працює на грані. Окрім ковід-сертифікатів про повну вакцинацію, сімейні лікарі, згідно з постановою уряду, мають видавати інші довідки, каже Марія Буртик. Щоправда, затверджених однакових форм немає, тому ці документи можуть бути довільної форми. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, пацієнти, які перехворіли на ковід і мають підтвердження того, тобто це ПЛР-тест або експрес-тест при наявності ознак ковіду, їх вакцинація може бути відтермінована до 30 днів з моменту початку захворювання. І такі пацієнти можуть отримати у свого сімейного лікаря довідку. Я наголошую на тому, що ніяких затверджених форм консультативних довідок з приводу факту хвороби COVID-19 не існує. Лікар видає довідку в довільній формі. Також звертаюсь до роботодавців. У нас є випадки, коли пацієнти вимагають у нас якусь довідку незрозумілого взірця, тому що від них це вимагає керівництво. Немає таких довідок. Будь ласка, приймайте. Якщо є печатка лікаря, печатка амбулаторії, приймайте таку довідку. Якщо там є дата і номер ПЛР-тесту або експрес-тесту, це можна перевірити. У нас всі тести облікуються. Ми можемо це перевірити, і якщо ви сумніваєтеся в цій довідці. Також лікар може видати довідку про протипоказ до вакцинації. Але я наголошую на тому, що до вакцинації від COVID-19 існує дуже мало протипоказів. Абсолютний протипоказ вакцинації – це можлива анафілактична реакція на попереднє введення вакцини, зафіксоване в документах, або анафілактична реакція на компоненти вакцини, пояснює Марія Буртик. Тому при бесіді з лікарем ви можете вияснити, можете ви вакцинуватися чи ні. І є низка тимчасових протипоказів, які так само лікар може зазначити, але
ні варикозна хвороба вен, ні тромбоз в анамнезі, ні хвороби серця не є протипоказом до вакцинації. Вагітність і годування груддю не є протипоказом до вакцинації. Лікар порадить вам, якою саме вакциною треба в такому випадку провакцинуватися. Також ми вакцинуємо дітей віком від 12 років вакциною Pfizer. Окрім коронавірусу, зараз люди хворіють і сезонними захворюваннями, грипом чи гострими вірусними респіраторними інфекціями. Симптоми можуть бути доволі схожими. Щоб не сплутати їх і правильно лікуватися, Марія Буртик рекомендує звернутися до сімейного лікаря за будь-яких ознак поганого самопочуття. Ми зараз заходимо в сезон гострих респіраторних захворювань. Крім ковіду, існує безліч інших захворювань, викликаних іншими вірусами, зокрема грип. Насправді ці захворювання дуже схожі. І там є висока температура, респіраторні явища. Ковід можна сплутати з грипом, з іншими респіраторними захворюваннями, з ротовірусною інфекцією. І для того, щоб їх розрізнити, необхідно обстеження. Просто треба звернутися до лікаря, лікар призначить певні обстеження. Ідентифікація ковіду – це є позитивний ПЛР-тест або позитивний експрес-тест при наявності ознак ковіду. Також зараз спостерігається значне навантаження на заклади охорони здоров'я і на електронні системи, якими послуговуються медики. Є проблеми із записами пацієнтів на прийоми до сімейних лікарів, видачею електронних рецептів. Тому лікарі просять вибачення у мешканців громади. Кажуть, це не їхня провина. Таке відбувається у всій країні. До півсотні рентгенологічних досліджень щодня проводять у Коломийському фтизіопульмонологічному центрі. У такому режимі фахівці працюють більш як місяць. Усе пов'язане зі зростанням кількості хворих на коронавірусну інфекцію та й загалом сезоном застуд та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Збільшення кількості пацієнтів із захворюваннями дихальних шляхів фахівці Коломийського фтизіопульмонологічного центру спостерігають щороку, лишень розпочинаються осінні прохолодні дні. Та цього року ситуація ще більш напружена, розповідає гендиректор медустанови Віталій Гурник. Працює так само, як вся медицина зараз з великим навантаженням. Людей дуже багато звертається за обстеженнями, за консультаціями до лікарів з різними патологіями, з різних питань. Але в більшості зараз це рентгенологічні обстеження, захворювання дихальних шляхів, пневмонії. Понеділок, вівторок, середа, людей було дуже багато. Вже більш як місяць тут щодня проводять до півсотні рентгенологічних досліджень, розповідає завідувачка рентгенкабінету Марія Дяків. Дуже важко, тому що людей дуже багато, всіх не можемо прийняти, стараємось якнайбільше взяти. Пройти обстеження можна за направленням сімейного лікаря, кажуть медики, або після консультації фахівців фтизіопульмонологічного центру. У нас можуть пройти рентгенологічні обстеження, пройти лабораторну діагностику. Ми стараємося максимально бути відкритими до пацієнтів, до громадян міста Коломия, які звертаються до нас за допомогою. Також у медзакладі працює денний стаціонар, куди приходять люди, які перебувають на амбулаторному лікуванні, аби отримати медпослуги, зокрема крапельниці, уколи та інші медичні маніпуляції. Звичайно, що зручно. Завжди привітні дівчат, завжди послухають, ніколи не відмовлять. Немає ніяких нарікань. А ще у фтизіопульмонологічному центрі є три кисневі концентратори, які за потреби надають хворим додому для підтримки сатурації, продовжує директор медзакладу. Окрім цього, не забувають і про хворих на туберкульоз. І хоч стаціонару медустанова вже немає, на лікування направляють в Івано-Франківськ. На місці в Коломиї працюють лікарі-фтизіатри, зокрема й дитячий. А ще тут проводять низку лабораторних досліджень. Два місяці тому працівники розпочали роботу безпосередньо у приміщенні фтизіопульмонологічного центру. Нагадаємо, до цього приймали в приміщенні неподалік ратуші, де зараз центр вакцинації. Тому у закладі тривають і ремонтні роботи. І все це в поєднанні з насиченою роботою, розповідає завідувачка лабораторії Людмила Козак. Багато людей звертаються, до нас обстежуються. Клінічних досліджень в межах 40 мікробіологічних досліджень. Так, буває 10, 15, 20 щодня. А ще у закладі приймає стоматолог, можна пройти УЗД-діагностику, зробити лікувальний масаж. Також у кабінеті фізіотерапії надають й інші послуги, розповідає медсестра фізкабінету Інна Кущак. Тубус-кварц надаємо при ГРЗ, при гострих респіраторних захворюваннях. Є інгалятор ультразвуковий, є у нас ультразвукова терапія
з допомогою ультразвуку, за допомогою мазів, при якихось таких опорно-рухова система більше використовується. Є новий апарат Дарсонваль, також дуже широкий спектр дії. Є електрофорез, також кардіограму, спірограму хворим при потребі. Найближчим часом, сподівається керівник медзакладу, тут запрацює кабінет паліативної допомоги, а також можна буде провакцинуватись від коронавірусу. Ольга Гриджук, Сергій Угрин, події НТК. Більше 1000 осіб за добу. Такі високі показники імунізації фіксують медики цього тижня. Про це повідомив Ігор Коба, начальник відділу охорони здоров'я Коломийської міської ради. Як працює один із центрів вакцинації, що на Привокзальній площі, та які вакцини зараз в наявності, дивіться в сюжеті. З початку вакцинальної кампанії пунктами щеплення, центрами вакцинації та мобільною бригадою Коломийського некомерційного підприємства КМП «Коломийський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» проведено понад 31 тисячу щеплень. За словами начальника відділу охорони здоров'я Коломийської міської ради Ігоря Коби, показники вакцинації значно збільшилися восени, а особливо після того, як уряд запровадив червону зону та посилив обмеження. Біля центрів вакцинації почали утворюватися черги. Лише за декілька днів листопада структурами, які забезпечують вакцинацію на території міста, прищеплено майже 3 тисячі осіб. В середньому щепиться 150-200 людей на кожному центрі вакцинації. Але це дуже умовна сума, тому що бувають дні, коли буває менше, бувають дні більше. Щоб уникнути черг за вакциною та імунізувати більшу кількість людей, у Коломиї 29 жовтня відкрили ще один центр вакцинації на Привокзальній площі. За час роботи там щепилось більше 500 людей. Серед охочих вакцинуватися і 71-річна коломиянка Марія Бубнова. Жінка зі сльозами на очах пригадує, як важко перехворіла на коронавірус, і каже, вакцинація – це її свідомий вибір. Я перехворіла передні дуже важко коронавірусом. Я вийшла з того стану і зараз вирішила провакцинуватися. Це є просто необхідність життєва. Загалом на Коломийщині від старту вакцинальної кампанії, тобто від кінця лютого цього року, проведено більше 80 тисяч щеплень. Першою дозою щепилось близько 50 тисяч мешканців, а другою – 30 тисяч. Це п'ята частина від всього населення району. Паліативна допомога в Коломиї. У Коломийському центрі первинної медико-санітарної допомоги відбувся медичний форум. Його учасники говорили про створення у нашій громаді закладу, який надаватиме необхідну допомогу невеликовним хворим. Чи є для цієї установи приміщення і чи потрібне воно нашим мешканцям? Дивіться в сюжеті. Медичний форум в Коломиї присвятили проблематиці надання паліативної допомоги в нашій громаді. Мова про створення закладу, який надаватиме необхідну допомогу невеликовним хворим. Власне, це ідея генерального директора комунального некомерційного підприємства «Фтизіопульмонологічний центр» Віталія Гурника. Керівник каже, для цих потреб вже навіть є приміщення. Проблематику цю треба піднімати. Дякую місцевій владі і дякую медикам, які долучились до проведення цього форуму. І я маю надію, що по результатах цього форуму ми в нашій ОТГ будемо мати заклад, який надає паліативну допомогу. Мрії наразі поки що, але це є заклад, який передбачає надання допомоги невеликовно хворим. Кваліфікованої медичної допомоги жителям нашої громади, які потребують такої допомоги. Приміщення є, ми оглядали. Звичайно, що потребують ці приміщення вкладення з ресурсів, але це не є якісь непідйомні ресурси. І я думаю, що при об'єднанні бажання всіх і депутатського корпусу нашого місцевого, обласного, нам вдасться втілити цей задум в життя. Вузькоспеціалізована допомога для важкохворих, невеликовно хворих, для того, щоб створити їм максимально комфортні умови. Серед ініціаторів створення в Коломиї закладу паліативної допомоги також і відділ охорони здоров'я Коломийської міської ради, та й загалом вся медична спільнота нашої громади, каже перший заступник Коломийського міського голови Олег Токарчук. Ми під цю подію хочемо ще й розвинути стаціонарну паліативну допомогу, і тому покликали експертів, які нам в цьому можуть допомогти. А друга подія – це конференція. Власне, основним споживачем цієї послуги догляду за важкою людиною є сімейний лікар. Тому там в залі сидять сімейні лікарі не тільки з нашої громади, а з сусідніх громад, лікарі ФОПи, які можуть насправді для того, щоб допомогти родині, допомогти тяжкій людині вдома, можуть закликати спеціалістів і разом комплексно підійти для того, щоб людина могла
гідно, без болю, з правильним доглядом там дожити ті останні дні, які їй залишилися. Тому я думаю, що результатом цих подій будуть кілька ефектів. По-перше, сімейні лікарі дізнаються більше про паліативну допомогу і зможуть краще допомагати своїм пацієнтам. А другий ефект, ми от саме цей вид допомоги зможемо краще розвивати як в нас в громаді, так і масштабувати його на якісь сусідні громади. Отак. Обговорення створення закладу для надання паліативної допомоги відбулося у межах моніторингу обласного департаменту охорони здоров'я та й загалом тієї підтримки, яку отримують невиліковні хворі в нашій громаді. Моє завдання – це є наказ департаменту охорони здоров'я, є запит комісії з охорони здоров'я обласної ради про фактичний стан надання паліативної допомоги в нашій області. І ми, по суті, комісійно, відповідно до цього наказу, моніторимо, власне, надання паліативної допомоги у всій області. Сьогодні ми в Коломиї, і постільки в нас це співпало, наше перебування тут, і оця суть і потреби організації паліативної допомоги саме в Коломийському територіальному окрузі, чи як правильно назвали його? Територіальній громаді. Тому ми сьогодні, власне, моніторили три заклади, які законтрактовані на паліативну допомогу. І зараз відбудеться ця нарада, щоб ми проговорили про можливості, про потребу і про все інше, які будуть виникати питання. Гості з області та місцеві медики подивилися приміщення, які можна використати для закладу надання паліативної допомоги. Звісно, вони потребують фінансових вкладень. Звісно, що треба додати якихось зусиль, завдань, якихось ремонтних ситуацій. Але це, по-перше, колишнє приміщення стаціонар в тізіопульмо лікарні. Так? І, по-друге, це клуб на території центральної районної лікарні, колишній медичний клуб. І тут уже треба просто продумувати, яким чином, що буде вкладатися, що буде виливатися і де краще організувати саме стаціонар паліативної допомоги. На рахунок фінансування не моє завдання. З іншої сторони, якщо організовувати паліативну допомогу, то на сьогоднішнє фінансування системи охорони здоров'я передбачає державну підтримку фінансування медичних послуг, організації цієї паліативної допомоги. Це там, де іде заробітна плата, де йдуть медикаменти, де є медичні послуги. Якщо стаціонар, то в тому числі цей пакет входить і харчування хворих. А якісь певні потреби, скажімо, приготовлення приміщення під це, потреби енергоносіїв на потім, це все місцеві бюджети, ті, на балансі кого вони є, або спільне фінансування, скажімо, обласного, території громади, якісь інші ще пошуки фінансування. І який великий пласт є дорослого і дитячого населення, які потребують такої допомоги. Тому що паліативна допомога – це не обов'язково жити в лікарні, скажімо, як в соціальній лікарні. Це йде мова про те, що вони можуть потребувати під час свого життя в невиліковних хворобах якогось контролю тяжких симптомів, якоїсь допомоги відповідної різноманітної, різнобічної, і потім бути вдома і отримувати таку допомогу також. Насправді, в Коломийському районі, як і в нашій області, є велика потреба така. Щодо необхідності такого закладу в Коломийській громаді, то медики певні, вона беззаперечна, адже в нас є багато людей різного віку, які мають невиліковні хвороби і потребують постійного нагляду і допомоги. У Коломиї тривають поліцейські рейди. Патрулі навідуються до підприємців і перевіряють наявність свіжих ПЛР-тестів або ковід-сертифікатів у персоналу та відвідувачів. Разом із ними кілька закладів відвідала й наша знімальна група. У червоній зоні – заклади громадського харчування, а також магазини з непродовольчими товарами, розважальні заклади, фітнес-центри та готелі працюють лише за наявності повного курсу вакцинації у 100% працівників. Більше того, клієнти можуть увійти всередину лише за умови наявності зеленого ковід-сертифікату, негативного ПЛР або експрес-тесту, що чинний 72 години, або ж довідки про одужання. Дотримання правил карантину перевіряють представники поліції. Більшість коломийських підприємців до рейдів ставляться з розумінням, розповідає начальник сектору ювенальної провенції Коломийського районного відділу поліції Петро Михайлюк. Ми підходимо, питаємося в них, чи є відповідні документи, передбачені постановою Кабінету міністрів. Чи вони можуть надати сертифікати чи тести негативний результат, що можуть знаходитися на місці. В загальному вони спокійно реагують. Тобто не було у нас на даний час таких неприємних інцидентів, як попередні рази, коли в нас відбувалися якісь конфлікти з підприємцями. Поліція не штрафує, а лише фіксує факти правопорушення. Далі складають протоколи, направляють до суду.
Остаточне рішення щодо покарання протягом 3 місяців приймає суд. Якщо знаходиться покуп відвідувач магазину чи користувач, то це накладається, ну, складається протокол про адміністративне правопорушення на підприємця, на особу, яка здійснює господарську діяльність. Штраф іде від 17 тисяч до 34 тисяч, або від 34 до 170 тисяч. Та це не означає, що відвідувачі не несуть жодної відповідальності за порушення вимог карантину. Щоправда, це стосується лише носіння маски та дотримання дистанції, продовжує правоохоронець. Якщо відвідувач знаходиться без маски, тоді складає, виноситься працівником поліції відносно нього постанова про адміністративне правопорушення. І в подальшому накладається адміністративне стягнення у вигляді 170 гривень. Окрім поліції, до складу мобільної групи входять і представники Держпродспоживслужби та працівники місцевого самоврядування. Заклади для перевірки обирають випадковим чином. Графік роботи теж плаваючий, додає головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів і ветеринарії Коломийського міського управління Держпродспоживслужби Ярослав Оленич. Субота, неділя ми були превентивні заходи, об'їздили ринки всі, об'їхали заклади громадського харчування. В принципі, непогана ситуація. Це, як здавалося би зразу, дуже багато всього вакциновано. Підприємці готові, показують цілі папки заведені. На всіх працівників це мається по закладах громадського харчування. З ринками тяжче. Такі перевірки триватимуть щоденно до кінця карантину. Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк, події НТК. Коломийські садочки працюють у звичному режимі, а головне – забезпечені теплом. Нагадаємо, напередодні виник форс-мажор. Освітні заклади Коломийської громади могли залишитися без газопостачання. До грудня 2022 року таких непередбачуваних ситуацій не буде, сподівається начальник управління освіти Коломийської міської ради Любомир Бордун. Розпочати опалювальний сезон у коломийських освітніх установах мали ще 18 жовтня. Однак виник форс-мажор. Не відбувся тендер і договір на забезпечення теплом не уклали, нагадує очільник управління освіти Любомир Бурдун. Була дуже складна ситуація з газом. Управління освіти двічі грало тендер. У вересні місяці це було по 20 гривень за один куб, потім 30 гривень за куб. І на тендер, ну це вперше, напевно, за останні 15 років, що ніхто взагалі на тендер не війшов. Це пов'язано з тою кризою, тому що ми бачимо, які ціни на ринку газу. Відповідно, уряд прийняв меморандум і дозволив бюджетним установам заключати з «Нафтогазтрейдингом» договір по ціні 16 гривень і 80 копійок за один кубічний метр. Всі документи Коломийське управління освіти відправило до Івано-Франківська. Звідти централізовано повинні були надіслати їх до столиці, продовжує Любомир Бурдун. Поки відповіді не було, постало питання про припинення навчально-виховного процесу в освітніх закладах. Четвер ми ці документи забрали з Івано-Франківська і самостійно відвезли до Києва. Вони вже в Києві на підписі, але, слава Богу, держава прийняла вольове рішення, внесла зміни в постанову 1236, яка дозволила автоматично всім бюджетним установам, школам, садкам завести в систему розподільну газотранспортну систему. Нас від газу ніхто не відключив від наших садків, тому що ті куби, які ми зараз споживаємо, на себе взяла компанія, з якою ми найближчим часом підпишемо договір на постачання газу. Це «Нафтогазтрейдинг». Це є філія від компанії «Нафтогаз». Однак станом на 1 листопада усі дошкільні навчальні заклади Коломийської громади працюють у звичному режимі із дотриманням температурних норм. Садки всі працюють в штатному режимі, тобто всі газові котельні, які в нас в садках всі працюють, температурний режим в садках відповідає згідно норм. Поки проблема є лише у 5-му садочку, та найближчим часом її вирішать. Там були скарги батьків. Ці два дні ми температуру до норми, до 19 градусів буде відповідати. Угода про забезпечення газопостачанням укладена не лише для дошкільних закладів, а й для ліцеїв та гімназій громади, каже Любомир Бурдун. Буде чинний договір до грудня 2022 року. Цей договір, який ми заключаємо зараз з «Нафтогазтрейдингом», він буде діяти до грудня 2022 року. Тобто, безумовно, ми прорахували щось на цей рік, до кінця року нам потрібно на всі установи 190 тисяч кубів газу. Це орієнтовно 4 мільйони 100 тисяч гривень, які ми знайшли в бюджеті освіти, тобто перекинули з інших статей, для того, щоб мати змогу цей договір зареєструвати в казні, коли ми його підпишемо.
Щодо шкіл, то наразі вони на запланованих канікулах. Єдина школа, яка зараз працює дистанційно, це є перший ліцей, тому що вони минулого тижня пішли на канікули. З 2 по 11 клас вчаться дистанційно, а першачки вчаться очно. З наступного понеділка відновлення очного навчання буде лише в тих школах, де двома дозами провакциновані усі 100% педагогічного колективу. Адже поки в громаді введені обмеження червоної зони. З 8 листопада в освітніх установах Коломиї розпочинається навчальний процес. Однак очне і повноцінне навчання відбуватиметься лише в тих школах, де провакциновані двома дозами усі педагоги. Така умова червоної зони карантину в Україні. Яка ситуація з вакцинацією місцевих вчителів, розповів головний освітянин громади Любомир Бордун. З 8 листопада вступає в дію постанова, яка зобов'язує керівників відсторонення от тих працівників освіти, які не вакциновані хоча б однією дозою. Це є складний процес, тому що представників державної влади, представників освіти, взагалі всієї, то і це дошкільної, і позашкільної, і музичних, і спортивних шкіл, віднесли до категорії обов'язкової вакцинації. Тому будемо бачити, як буде цей процес розвиватися, але таких людей у нас є небагато, вони ще мають час, щоб провакцинуватися або принести підтвердження про те, що їм протипоказано вакцинуватися, або здати аналіз на ПЛР, і цей ПЛР буде діяти 72 години і дасть змогу їм працювати. Період роботи в червоній зоні право працювати мають ті школи, де є 100% вакцинованих педагогів і всіх працівників двома дозами. Якщо говорити про стан вакцинації наших педагогів, то зараз середня у нас цифра – це 93% вакцинованих педагогів у наших школах. Ясно, що є школи, які вже мають 100% рівень вакцинації. Ось це є третій ліцей, це фактично вони мають і першу, і другу дозу. Зараз вони мають ще час, щоб мати 100% двома дозами. І сьома філія п'ятого ліцею. Багато закладів є, що мають там за 95%. І фактично з наступного тижня, якщо вони виконують цю вимогу, то початкова школа буде вчитися обов'язково, стаціонарно, та хіба що педагогічна рада прийме рішення, будемо дивитися, слідкувати за під ситуацією у нас в місті, а старша школа буде працювати очно за умови, якщо буде 100% вакцинований педагог. Поки дозволяє погода, у Коломийській громаді ремонтують дороги, на деяких проводять поточні роботи, а деякі ремонтують капітально. Кошти виділяє як міський, так і державний бюджет. Деталі розповів заступник Коломийського міського голови Володимир Григорук. На початку кожного року, коли бюджет уже сформовано, у громадах панують доходи та видатки. І, звісно, роботи, які мають на меті виконати впродовж 12 місяців. У списку найголовніших – ремонт доріг. Інколи через брак коштів виконати все заплановане не вдається, але за можливістю роботи проводять, розповідає заступник Коломийського міського голови Володимир Григорук. Закінчили верхній шаг покриття вулиці Водниченка. Також проводиться розмітка по вулиці Шкумеляка. Готується під асфальт, зараз вкладемо бордюри по вулиці Чайковського. Розпочали поточний ремонт, капітальний ремонт міжквартальних проїздів по Богуна 36, там тротуари і парковки. Завершуємо Стефаника 2, Стефаника 5, капітальний ремонт міжквартальних проїздів. Так, переважно встановлюємо автобусну зупинку на кладовищі, біля кладовища, на Довбуші 420. Там зараз йде обрізка дерев біля швидкої, вона йде від бульвару Лесі Українки до АТБ, до магазину. Там далі є дорога зроблена була минулого року. Капітально ремонтують вулицю Чайковського, зокрема, і біля приміщення екстреної медичної допомоги. Тепер ця дорога теж буде проїзною, адже вона є зручним сполученням між кількома основними вулицями Коломиї. Кошти на ремонт виділяють різні бюджети. Кошти переважно з соцекономрозвитку, з бюджету державного, але Шкурмеляка ми будемо дофінансовувати, Винниченка також ми дофінансовувати будемо з міського бюджету. Якщо погода не зіпсується і дозволить продовжити роботи, то їх ще до кінця цього року будуть проводити. Такі роботи, як капітальний ремонт в міжквартальному проїзду провокзальна 11, на Мазепу, мікрорайоні, міжквартальні проїзди біля будинків 262, 270, 250. Там також будуть тротуари кластися. Миколайчука тротуар. Провокзальна 11, Бандери 1, 3, 5, 7, там невелика сума там облаштування тротуарів, Яворницького 26, там відмостка,
і Куліша 5-7. Там також невелика сума. Це ж 7 об'єктів, таких ще капітальних, що ми мали би зробити до кінця цього року. Крім тих, що зараз уже розпочати. Надія Неплюхіна, Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк. Події НТК. Що буде з площею Скорботи? Обговорити це питання в ратуші зібралися представники міської влади, музейники, старожили міста і експерти з області. Одні джерела свідчать, що на території є поховання, інші, що жодних могил там немає. Щоб перевірити, хто має рацію, потрібен час і додаткові кошти. Який план дій погодили за круглим столом і чи можлива реконструкція площі, знають мої колеги. Ми всі речі маємо робити по-християнськи. Тобто маємо вшановувати пам'ять тих, хто померлих. Незалежно і не нам судити, хто був правий, а хто не правий, це не наші повноваження. Тобто ми хочемо реально зробити реконструкцію площі, тому що воно в занедбаному стані, вона навіть аварійна. Але для цього маємо вияснити, почути всіх, хто каже, чи так, чи ні, які є поховання, де, як прийняти міри, щоб вшанувати тих людей. І тоді вже далі рухатися, давати завдання, бо нам треба дати завдання для проєктної організації. Що робити? Нас це зараз стримує. Близько місяця тому коломиянин Михайло Гарат звернувся до міського голови з документами, де йшлося про наявність поховань військовослужбовців Другої світової війни на площі Скорботи. Тому з ініціативи мера було створено комісію, котра підтвердила б або спростувала факт захоронень, адже зараз це питання особливо актуальне, розповідає заступник міського голови Коломиї Володимир Мельничук. Наразі стоїть актуальне питання реконструкції площі Скорботи, адже є певні проекти і будуть оголошені новий конкурс щодо реконструкції даної площі, і тому щоб ми ці всі нюанси врахували і в будівництві, і в у віковічній пам'яті, в повазі до поховань наявних на площі Скорботи, хочемо з'ясувати ці всі обставини. В музеї історії жодних документів про поховання на колишній площі героїв немає. Проте є світлини з подій, що відбувалися за часів Радянського Союзу, каже колишній очільник музею Михайло Арсак. При пошукових роботах, згідно тих фотографій, накладенням одних планів на другий план, можна визначити точно план і територію, яку займала та площа героїв за радянського часу. Відповідно, визначити приблизно, де були поховання. Коломиянин Василь Кошляк був свідком подій 28 березня 1944 року. На той час йому було 9 років. Чоловік стверджує, на площі Скорботи поховань немає. Там були будинки мешканців Коломиї, євреїв, яких розстріляли, частину будинків під час війни звинували, частину поставало, але там не було нічого до перехрестя. Події початку спорудження цієї площі, вони, облаштування площі, вони не були такими, ну, подіями резонансними, тихенько проводилися роботи, без уваги такого великого круга громадськості. І це відбувалося приблизно в 1948-1949 році. Побачивши проєкт, там можна відповісти на всі запитання, які у нас можуть виникнути при розгляді цих лжепоховань. А от ще четверо очевидців кажуть, що поховання є. Один із них – Іван Урдейчук. Він був свідком, а не учасником подій, підкреслює наукова співробітниця музею історії міста Коломиї Мирослава Кошержук. Каже, що в 47-му році, коли це перепоховання здійснювалося, останки ще, знову перепрошую за деталі, не були розкладені. Він навіть запам'ятав от кирзові чоботи, тобто домовин, може якась там одна була, а так не було. От. І знову ж таки, складали ящики перевозили. Центр міста був очеплений. Так як розповідає Іван Гузейчук, це було в морозний такий вечір і ніч, вечір, ну темно було, і морозна погода була, ну тобто зима чи там, ну якась така пора. От. І він більше пам'ятає те, що відбувалося саме на цій площі біля ратуші.
А на місце, куди перевозили, то він туди не підходив, бо центральна частина міста була очеплена. У повоєнні роки перепохуваннями і справді займалися учні старших класів і студенти, розповідає директор комунального підприємства пам'яті Івано-Франківської обласної ради з питань пошуку та перепоховання жертв воєн, репресій, депортацій, тоталітарних режимів Василь Тимків. Прийшов директор на уроки, сказав, хто хоче перепоховати. Ми всі побігли, хлопчаки, тому що на уроці не хотіли сидіти. Кого ми там збирали, які кістки збирали, невідомо. Але радянській владі треба було героїку, що от перепоховали і так далі. Навіть місцеві люди свідчили, що там, ймовірно, загинули учасники українського підпілля і, можливо, навіть останки тих людей під виглядом червоноармійця перепоховано. Якби не було, Івано-Франківський науково-редакційний відділ відніс братську могилу до пам'яток архітектури. На це треба зважати. Тепер перед реконструкцією варто перевірити, що там насправді. А це додаткові кошти та час. Якщо ми забираємо бетони, ті, які є, просто робимо там благоустрій. А що чисто, що буде щось це, то це буде ближче там, де є музей, сам де музей, скажімо, де стояв той пам'ятник, на тому місці не сюди. Юлія Марциновська, Сергій Угрин, події НТК. Землевпорядний форум відбувся у Коломиї вже вдруге. У міську раду запросили фахівців, землевпорядників, держслужбовців, представників об'єднаних територіальних громад. Говорили про зміни у земельному законодавстві, зокрема про впровадження земельних торгів у формі електронного аукціону. Такий захід Коломийська міська рада організовує вже вдруге, розповідає начальник відділу земельних відносин Богдан Мондрик. Усе пов'язано із значними змінами у земельному законодавстві. Дуже багато повноважень надали органам місцевого самоврядування. Це і в контролі за землями, і в управлінні землями, в межах, за межами населених пункту. Половина земельного кодексу внесені зміни. І ми проводимо вже другу зустріч для того, щоб обмінюватись певним досвідом. Одна з основних тем форуму – проведення земельних торгів на електронних майданчиках. Якщо досі процедура відбувалась у вигляді аукціону, то тепер усе буде через систему ProZorro, розповідає заступник Коломийського міського голови Сергій Проскурняк. Час іде, земельні ділянки треба продавати, треба розуміти, як оформляти документи. Участь у форумі взяли сертифіковані інженери-землевпорядники, розробники документації із землеустрою, представники сусідніх територіальних громад, суб'єктів господарської діяльності, які визначені операторами електронних торгових майданчиків, на яких відбуватимуться земельні торги у формі електронного аукціону. Зокрема, це фірма «Сумгіз» зі Львова. Мовиткові торги були виконавці земельних торгів, продавали на аукціонах відкритих, прозорих. То теж прозорий продаж, але електронний аукціон. Окрім впровадження електронних земельних торгів, говорили і про створення земельних комісій при органах місцевого самоврядування, а також про продаж земель сільськогосподарського призначення. Верховна Рада дозволила продаж, а це відповідно за собою потягнуло дуже багато змін в земельному кодексі і в різних нормативних актах. І це є дуже багато. І на практиці ми знаємо, що коли йдуть зміни, це треба дуже багато різних процедур прописувати до певних дуже дрібних речей. Захід відбувся ще до карантинних обмежень червоної зони. На Івано-Франківщині впродовж осені вже посадили 250 гектарів лісу, залишилося ще 70 гектарів. Таке озеленення – це акція «Створюємо ліси разом» у рамках програми «Зелена країна». Долучилися до висадки і фахівці отанійського лісництва. Де та які дерева садять і скільки це коштує – дивіться в сюжеті. Іван Семців у лісництві працює вже майже півстоліття. Зараз він помічник лісничого отанійського лісництва, площа якого понад 3000 гектарів. Основна робота лісничого – це є охорона, захист лісу і відтворення лісів, створення нових лісів. Чоловік каже, скільки за життя посадив дерев, не полічити. Задумувався пару разів, то мільйони вже, напевно, бо тому що за 47 років ви зможете представити. От і зараз знову бере до рук лопату, щоб на попередньо підготовленому гектарі в урочищі Скопіївка посадити 3300 саджанців. Садимо 50% дуба, 50% ялиці. Іван Семців переживає за кожне деревце. Каже, земля дуже суха, тому дуби висадять після дощу. Поливати це нереально. Природа є природа, жалко, може багато не прийметись. Чекаємо хоч би трошки дощику. А поки висаджують ялиці. Такі погодні умови для цих саджанців сприятливі. Тим більше вони із закритою кореневою системою, каже Іван Семців. До слова, ці вічнозелені вирощені з насінням. Щоб насінини виростити таку яличку, потрібно мінімум 5-6 років.
Загалом у Отинійському лісництві в рамках акції «Створюємо ліси разом» мають посадити дерева на 7 гектарах землі. Тут є дуб з ялицею, десь буде дуб з кленом, десь буде просто чистий дуб. Допомагають садити дерева представникам Отинійського лісництва, працівники Коломийського держлісгоспу та обласного управління лісового та мисливського господарства. Заступник начальника управління Роман Олійник каже, загалом на Івано-Франківщині заплановано на 320 гектарах висадити понад 1 мільйон саджанців. Садяться ті породи, які відповідають типу лісу. В горах високо садиться смерека, іноді кедр, нижче бук, ялиця, ще нижче дуб, може бути клен, явір і багато інших. До слова, щоб посадити 1 гектар лісу, необхідні 15-17 тисяч гривень, розповідає Роман Олійник. Сюди входять підготовка ґрунту, ціна саджанців і догляд за ними впродовж 4 років. Загалом озеленення Франківщини в рамках акції «Створюємо ліси разом» обійдеться у понад 5 мільйонів гривень, підсумував перший заступник начальника обласного управління лісового і мисливського господарства. Це все гроші, які заробляють лісогосподарські підприємства. Ні з місцевого, ні з державного бюджету наші підприємства не фінансуються. Марина Максимів, Андрій Флоря, події НТК. Шлях Василя Стефаника, комп'ютерна гра викладачів Коломийського навчально-наукового інституту, стала проєктом року за версією золотого фліпчарту. Отримали таку відзнаку, як переможці онлайн-голосування. Оцінило роботу викладачів і експертне журі конкурсу. Також отримала особисту відзнаку і викладачка кафедри філології Коломийського інституту Галина Волощук. Вона стала другою у номінації «Активістка року». Золотий фліпчарт – це конкурс, який вже вдруге проводить аналітичний центр розвитку громад Тернополя між представниками західних регіонів України. Цьогоріч вони визначали проєкти та ідеї року кращих громадських активістів, успішні молодіжні ради серед представників 6 регіонів – Рівненської, Тернопільської, Хмельницької, Львівської, Чернівецької та Івано-Франківської областей. Серед переможців і викладачі Коломийського навчально-наукового інституту. Комп'ютерна гра «Шлях Василя Стефаника», яку вони розробили, стала проєктом року за підсумками онлайн-голосування, розповідає доцентка кафедри філології, заступниця директора Коломийського навчально-наукового інституту Галина Волощук. Над комп'ютерною грою «Шлях Василя Стефаника» працювали 5 викладачів, з них 2 – це викладачі Коломийського навчально-наукового інституту, 1 – професор кафедри української літератури, 1 – викладач кафедри комп'ютерних наук і художник наш коломийський Вадим Дуді. Це колаборація як інформатиків, так і літературознавців. «Шлях Василя Стефаника» – це комп'ютерна гра. На її основі провели онлайн-турнір. Участь брали учні 10-11 класів з Івано-Франківщини та Закарпаття, розповідає доцентка кафедри філології Ольга Русакова. Загалом долучились понад 70 команд. Діти мали можливість підготуватися до гри, оскільки ми попередньо повідомили, які ми дамо твори Василя Стефаника. Другий етап цієї комп'ютерної гри відбувався в Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника у місті Івано-Франківську. Власне, в день народження Василя Стефаника, адже йому святкували 150 років. До університету прибули 12 команд і вже в офлайн-режимі мали змогу за комп'ютерами пройти ще раз цю гру. Дуже тішимося тим, що нам вдалося об'єднати таку велику кількість дітей, таку велику кількість вчителів і бачимо, що такі ігри варто робити, адже це згуртовує молодь. Нагородження відбулося в Тернополі, звідки нещодавно повернулись викладачі. Кажуть, емоції переповнюють і досі, адже отримали не лише перемогу в онлайн-голосуванні, а й стали срібними призерами за версією експертного журі, розповідає доктор філологічних наук, доцент кафедри української літератури Прикарпатського національного університету Олександр Солецький. Ми не сподівалися одразу, що буде такий резонанс, бо фактично розпочали роботу з метою популяризування творчості Василя Стефаника. Звичайно, це нам принесло багато позитивних емоцій, особливо в процесі проведення того турніру, коли ми бачили зацікавлення і від вчителів нашої області, і від учнів. Тоді ми зрозуміли, що це дуже цікавий формат співпраці між вищими навчальними закладами і середньою освітою. І водночас це дуже ефективний формат використання ігрових технологій. Та
такі нагороди для працівників кафедри не лише визнання, а насамперед мотивація. Зізнаються, вже працюють над створенням наступних літературознавчих IT-продуктів на основі творчості вже інших видатних українських літераторів. Ми працюємо над ігрою про Івана Яковича Франка. І, власне, це справді є наша мотивація до подальших наших дій. Також ми, наш колектив, який вже буде трошки збільшений, працює над настільною грою про Коломию, але це вже буде настільна гра. Тобто зараз ми поринули в такий ракурс, і це дуже тішить, адже це дуже подобається і учням, і студентам, а також всім хочем, хто хоче, скажімо, дізнатися глибше про шлях певного письменника або, скажімо, про нашу Коломию. Поки гри немає у вільному доступі, адже планують ще проведення всеукраїнського турніру. А вже згодом вчителі загальноосвітніх закладів зможуть її легко отримати та використовувати на уроках літератури. Фактично, наша гра «Вікторина» – це універсальний навчальний додаток, який можуть використовувати вчителі на уроках української літератури в процесі вивчення творчості Василя Семеновича Стефаника. За допомогою цієї гри в такий цікавий нестандартний спосіб вони можуть перевірити знання учнів і виставити їм оцінки. Також з Тернополя привезли ще одну нагороду. Срібною призеркою у категорії «Активістка року» стала коломиянка, очільниця молодої просвіти Коломийщини, учасниця громадської організації «Союз українок», доцентка кафедри філології Галина Волощук. Вишиту мапу України презентували в Коломиї. Шедевр створили 70 майстринь з усієї країни. Презентували унікальну карту в Музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Які техніки використали мисткині та які особливості мапи, розповімо далі. Організаторки проєкту – вінничанки Ольга Петлюк та Яна Кравець. Саме вони за короткий час зуміли створити творчу команду сучасних майстринь з вишиття, виготовлення прикрас та аксесуарів. Серед них і наші краянки – Людмила Петрик і Наталія Саєвич. Власне, вони й презентували вишиту мапу України в Коломиї. Ми презентуємо карту, вишиту карту України, яку створювали 70 учасниць цілої України і не тільки, тому що у нас одна учасниця із Ізраїлю. В неї українське коріння, і вона тому брала участь. Ідея виникла просто раптово. Це в нас дві організаторки Ольга Петлюк і Яна Кравець з Вінниці. В них виникла така ідея одного дня, і коли вони написали нам у чат, ми всі погодилися. У нас вже є декілька чатів по різних марафонах. Ми беремо участь у челенджах. І от вони ми вирішили створити таку карту вишиту. І зразу всі погодилися. Правда, спочатку було поділено на 50 шматків, мало бути 50 учасниць. Але через те, що дуже багато хотіло брати участь, ми мусили розширити кордони до 70 шматків. Для створення шедевру майстрині використали 40 різних матеріалів. Це і нитки, і бісер, шкіра та навіть камінь. Застосували понад 40 технік – вишиття безпосередньо, в'язання і плетіння. А ще на білому тлі відобразили патріотичні символи України. Карта у нас рельєфна, тому ми вирішили дотримуватися тих кольорів, які зазвичай зображаються на картах таких шкільних. У нас є дизайнерка проєкту, яка розробила нам еталони для кожного клаптика карти. І там ми орієнтувалися на ці еталони. Цього року Коломия стає останньою точкою в мандрах нашої карти по Україні. Вона вже виставлялася у Львові, приїхала до нас із Дніпра, Чернівці, Миколаїв, Хмельницька область також. І в Вінниці, власне, була її презентація. Мапу презентували на День Конституції у Вінниці. Після цього вишита Україна мандрувала різними містами. Її вже побачили у Львові, Черкасах, Хмельницькому, Чернівцях, Миколаєві, Дніпровській області. Після Коломиї вона мала б поїхати до Києва. Але через карантин, ймовірно, її там побачать аж навесні. Опісля заберуть на зберігання до Острозької академії. Український передзвін, карельйон і бандура. У Коломиї відбувся підсумковий концерт всеукраїнського мистецького проєкту. Його реалізовує телерадіокомпанія «Раї» за підтримки Українського культурного фонду. Відбувся захід у Коломийській дитячій музичній школі номер 1 імені Анатолія Косанатольського ще до введення обмежень червоної зони.
Поєднання гри на бандурі та карильйонної музики. У Коломиї відбувся один з підсумкових концертів всеукраїнського мистецького проєкту «Український передзвін, карильйон і бандура». Це спільна праця колективу телерадіокомпанії «РАІ» та Українського культурного фонду, розповідає директор телекомпанії Андрій Русиняк. В рамках проєкту записали чимало дисків, а ще організували 10 концертів у всіх куточках України. В всіх містах, куди ми не проїжджали, чи це в рідному Івано-Франківську, чи це у Львові, чи в Чернігові, де би ми не були, в Глухові, нас приймали надзвичайно приємно, тепло, тому що це родзинка. Це щось таке, якого люди не бачили, якого люди не могли пізнати ніколи. Безпосередню участь у проєкті беруть квартет бандуристок «Гірдан» Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та фахова карильйоністка Ірина Рябчун. Вона каже, цей проєкт унікальний. Це історичний момент. Віднайдено абсолютно новий тембр поєднання звучання бандур з карильйоном і зі співом. Це є надзвичайно органічне поєднання, коли один інструмент доповнює інший, аналогів нема. Відбуваються речі, які ми зможемо оцінити тільки через декілька років або десятиліть. Для Коломиї мистецтво карильйонної музики особливе, адже у місті є дзвіниця із карильйоном, а ще у першій дитячій музичній школі є такий навчальний інструмент, розповідає викладачка гри на карильйоні Світлана Гаргат. І вже кілька років у закладі діти опановують мистецтво гри на цьому музичному інструменті. Наразі в класі є 7 вихованців, тому спостерігати за фаховим виконанням важливо як для цих діток, так і для інших викладачів та учнів музичної школи. Цей інструмент треба популяризувати. Я так думаю, що він дуже наближений до такої духовної музики, до величної, до урочистої, коли на ньому виконувати твори. І тому багато людей навіть не можуть деколи вимовити «карильйон» це слово. Але ми готуємо цю вже нову зміну, яка зможе нести цю чудову музику. Такий підсумковий концерт відбувся і в Івано-Франківській музичній школі. Це вся інформація за тиждень, що минає. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сейво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарно провести вихідні і вдало розпочати наступний робочий тиждень. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.